Жінка відіграє вирішальну роль у підтримці добробуту своєї сім'ї, отже, впевненості у майбутньому нації. Всесвітній день жіночого здоров'я – це ще один привід нагадати жінкам про регулярну перевірку свого стану у фахівців. Зазвичай, якщо жінці виповнилось, дівчинці вже 18, так? З цього часу вона має щороку відвідувати лікаря-гінеколога профілактично, якщо її нічого не турбує. Якщо щось турбує, то тоді, коли турбує, має також відвідати. Не чекати, не сидіти. Можуть бути запущені захворювання, тоді лікувати їх важче, наслідки для здоров'я тяжчі, прогнози тяжчі. Тобто більші проблеми, ну, чим довше, тим більше проблем. Гінекологічне здоров'я жінок є важливим елементом загального здоров'я. При цьому деякі проблеми можуть бути відкритими, а деякі – прихованими. Медики нагадують про те, що регулярний догляд за собою і своїм здоров'ям, здоровий спосіб життя, своєчасне проходження профілактичних оглядів – запорука міцного здоров'я та бездоганного зовнішнього вигляду в будь-якому віці. Для жінок репродуктивного віку частіше актуальне питання народження дітей, чи немає якихось для цього перепон, як приготуватися, що робити, коли не вдається завагітніти. Так? А для жінок трошки старших, але це для всіх теж важливо, більш, коли вже вони вийшли з репродуктивного віку, це не значить, що не треба собі приділяти уваги, тут уже більше йде проблеми не упустити онкологічні питання. Жінки, як правило, нехтують своїм здоров'ям, намагаючись збалансувати вимоги сім'ї та роботи. Саме байдужість до свого стану може призвести до проблем зі здоров'ям. Варто пам'ятати, що профілактика ліпша, ніж лікування. Для чого плановий огляд проводиться? З метою виявлення якихось онкологічних проблем. Тому якщо жінка замічає, що якісь зміни в своєму організмі, тобто не так місячні ходять, чогось їх немає, якийсь біль турбує, да? Щось там вона намацала в себе в молочній залозі, незрозуміло, там може навіть біль в спині, може так привіз гінекологічне захворювання. Тоді якісь виділення, можливо, не кров'янисті, а там неприємні, так? Або не такі, як завжди. Все, що не вкладається в картину, як завжди, є приводом для того, щоб відвідати гінеколога. Мамолог – це лікар, який діагностує і лікує захворювання молочних залоз. Цього фахівця також потрібно регулярно відвідувати. Молочна залоза – це є частиною репродуктивної системи жінки. І тому не можна відокремлювати. Жінки приходять із скаргами і просто на профогляди, і ми з'ясовуємо причини і проблеми, які її турбують. Медики рекомендують матерям навчати дітей профілактиці свого здоров'я змалечку. І саме на власному прикладі. Мама повинна дівчинку своїм прикладом націлювати на обстеження молочної залози. Раз на місяць бажано глядати пальпаторно, ручками молочні залози. І якщо ви там щось знаходите, тоді прийти до лікаря. Якщо ні, просто так треба робити обстеження раз на рік, профілактично. Якщо ви помітили якісь новоутворення або зміни в своєму організмі, не чекайте погіршення ситуації. Прямуйте одразу до професіоналів. Воно може бути різною, виглядати по-різному і знаходитися в різних ділянках молочної, грудної залози. І тоді обов'язково пройти це обстеження. Виділення сосків. Їх не повинна бути у жінки зовсім. Тільки годування і вагітність – це є нормальним для жінки. І якісь, можливо, травми молочної залози. Обов'язково треба прийти до лікаря і взяти якісь поради. Біль у грудях – це також привід навідатись до медиків на обстеження або унеможливити патології. Болі перед місячними – це не є нормою. Це ж завжди може бути яким-то симптомом. Тому що молочна залоза, вона як дзеркало, насамперед, якщо розглядати як психосоматику, це душа жінки. Зараз дуже багато жінок звертаються зі скаргами на болі, тому що зараз війна і стрес є дуже важливою причиною якихось проблем з молочною залозою. Жінка не повинна відчувати ніяких якихось небажаних симптомів, неприємних. Це вже є якимось дзвоночком, якихось там патологій. Записатися на прийом до лікаря або на обстеження можна за номерами, які бачите на екрані. Здоров'я жінки має величезне значення для будь-якої нації, адже турбота про жінку – впевненість у майбутньому. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.